Другий блок ХЕС в стані експлуатації. На першому триває ППР. Світові наукові напрацювання та інженерні передумови продовження служби ядерних енергоблоків. Представники кредитора та консультанта комплексної програми безпеки побували із аудитом на ХЕС. Неподалік проммайданчика Хмельницької станції відкрито стрільбище для вдосконалення навиків військовослужбовців. Актуальні питання підняті на пленумі ЦК Атомпроспілки України. Станом на 8 грудня 2017 року на енергоблоці номер 1 Хмельницької АЕС триває 32-га доба планово-попереджувального ремонту. 7 листопада поточного року о 2 годині 46 хвилин енергоблок номер 1 ХАЕС відключено від енергомережі для проведення ППР. Енергоблок номер 2 ХАЕС станом на 8.12 8 грудня працює на потужності 1008 МВт. За попередню добу енергоблоком було вироблено 24,29 мільйонів кВт електричної енергії, а з початку місяця – понад 170 мільйонів кВт. Радіаційний стан на проммайданчику та у прилеглих регіонах не зазнавав змін, знаходиться на рівні, відповідному нормальній експлуатації енергоблоків і не перевищує природних фонових значень. У світовій енергетичній практиці діє науковий підхід в продовженні терміну експлуатації ядерних реакторів. Інженерні основи та передумови продовження строків служби таких складних об'єктів, як енергоблоки АЕС, не лише існують, але й добре вивчені, опрацьовані і обґрунтовані. Енергоблоки ВВР-1000, такі типи обох енергоблоків, експлуатуються на Хмельницькій АЕС, проєктувалися ще в Радянському Союзі в кінці 60-х, на початку 70-х років. Инженеры, конструкторы, поскольку ядерные технологии реакторные только тогда еще разрабатывались, они закладывали очень значительную степень консерватизма во все расчетные материалы, в материалы оборудования, в толщины, в количество обоснованных циклов нагружения оборудования, во всем. И вот этот избыточный расчетный консерватизм, он присущ каждому проекту энергоблока, который сейчас отработал свой проектный срок службы. Обычно проектный срок службы тогда, в 70-х годах, назначался 30 лет. Это первая предпосылка о том, что есть избыточный расчетный консерватизм. Теперь, в настоящее время, все эти реакторы отработали свои проектные сроки службы. По 30 лет каждый реактор. У реакторів типу ВВР-1000 напрацьовано досвіду експлуатації майже 1000 реакторів років. Всі дані, отримані в ході експлуатації, підтвердили, що розрахунки, закладені в проєкті, запаси стійкості, запаси навантаження на обладнання досить значні. І коли блок підходить до завершення строку служби, виявляється, що весь його ресурс далеко не вичерпаний. І, як доводить експлуатація, його багато залишилось. Зокрема, і для енергоблоків Хмельницької АЕС, перший блок якої готується до продовження терміну експлуатації. Проєктний термін ХС-1 спливає в грудні 2018 року. Для реакторів ВВР-1000, які у нас експлуатуються на енергоблоках номер 1 і 2 Хмельницької АЕС, определено 38 режимів, на які наградуються ограничення по кількості циклів, тобто по кількості, скільки раз блок за час своєї експлуатації може пройти такий режим. Так от, по окремим режимам, деякі режими взагалі не проходили ні на одному з наших енергоблоків, тобто взагалі весь запас залишився. А більшість режимів, воно вичерпало тільки 50-60% від того, що закладувалось в розрахунки 50 років тому. И вот этот запас, заложенный в наше оборудование, в наши конструкции, в эксплуатационные режимы, он не исчерпан. И это дает, просто как бы говорит о том, что мы просто обязаны посмотреть состояние энергоблока и сказать, да, ресурс остался большой, и его надо дальше с ним работать. Блок должен дальше работать, потому что запасов еще очень много. Кроме того, за время эксплуатации мы постоянно работаем над совершенствованием, повышением безопасности. У нас очень большие, ну как и во всем мире, программы
повышения безопасности, программы модернизации на многие миллионы и миллиарды гривен. Постійно вдосконалюються і режими експлуатації енергоблоків ХАЕС. Це говорить про ведення заходів, які знижують навантаження на обладнання. Періодична перевірка на прочність корпусу реактора можна робити не з величиною 250 атмосфер, а можна робити з давленням 207 атмосфер. І це согласували, обоснували у регулятора. Тобто тепер вот ми в процесі експлуатації все время бережем наше оборудование все лучше и лучше. То есть мы еще медленнее срабатываем тот ресурс, который заложен в проект. И вот эти вот все мероприятия, они говорят о том, что наши блоки подошли к концу своего проектного срока эксплуатации, 30 лет, еще совершенно не исчерпанным до конца ресурсом. Поэтому, так как это принято во всем мире, к завершению проектного срока эксплуатации мы оцениваем все факторы, состояние всего оборудования, которое влияет на надежную, безопасную работу энергоблока. Делаем все необходимые оценки, исследования, расчетные обоснования. Весь этот пакет обосновывающих документов предоставляем регулятору, который оценивает их на полноту, достоверность, достаточность. И потом принимается соответствующее решение, что ресурс энергоблока позволяет ему еще безопасно проработать какой-то определенный период. В основному в Україні прийнято продовження терміну експлуатації енергоблоків на 10-річний період. Через 10 років повторюється аналогічний цикл перевірки. Переоцінки безпеки, стану обладнання, проводяться розрахунки, обґрунтування. Якщо після ґрунтовних обстежень, висновок, ресурс не вичерпано, в обладнанні є великий запас стійкості і надійності, Держінспекція ядерного регулювання України вирішує, на який строк можна продовжити термін служби ядерного блока. Служби ядерної та радіаційної безпеки ХАЕС безпосередньо залучені до процесу продовження терміну експлуатації першого енергоблока атомної станції, зокрема служба аналізу безпеки. Це підрозділення курирує от якраз виконання і підготовку отчету по переоцінці безпеки для цілей продовження строків експлуатації. В соответствии с нормативными документами определено 14 так называемых факторов безопасности, которые охватывают все, начиная от проектных основ энергоблока, эксплуатационные процедуры, заканчивая оценкой факторов старения, потому что время тоже влияет на состояние оборудования, на состояние материалов. Вот эти все факторы по утвержденным методикам, в утвержденных объемах собираются данные, анализируются. Мы привлекаем специализированные наши организации технической поддержки, институты, которые работают в области поддержки атомной энергетики. И уже вот на сегодняшний день практически завершается разработка первой редакции этого отчета, и он отправляется в госатомрегулирование, которое обычно, как говорится, проводит государственную экспертизу, оценивает полноту и потом принимает решение, что либо что-то нужно еще там поправить, доработать, либо принимает этот отчет по переоценке безопасности. Велика програма ІСПТЕ передбачена і для обладнання радіаційного контролю, яке призначене для захисту персоналу станції від радіаційної безпеки та радіаційного контролю навколишнього середовища. Предусмотрена повністю заміна всі апаратури радіаційного контролю на енергоблоке номер 1, починаючи з детекторів, закінчуючи програмними комплексами, які обрабатують всю поступаючу від датчиків інформацію. Ця робота вже почалась, заключений договір з чеською компанією ВІЕФ, яка виграла європейський тендер на поставку і заміну вот цих систем обладнання. И уже у нас буквально через несколько месяцев ожидаются первые поставки нового оборудования. И в течение 2018 года мы заменим практически все оборудование на энергоблоке номер один и на спецкорпусе на современное. Хотя эту работу мы уже начали давно и какая-то часть сделана. Но вот основной кусок работы будет именно в рамках продления срока эксплуатации энергоблока номер один. Велику частину обладнання ЦРБ можна міняти в період експлуатації. Роботи із заміни проводитимуться по мірі надходження, згідно графіків договорів. Значна частина із заміни обладнання радіаційного контролю запланована на ППР першого блока ХАЕС 2018 року.
Два дні на Хмельницькій АЕС працювали представники кредитора, Європейського банку реконструкції та розвитку, консультанти кредиторів та групи управління проєктом комплексно зведеної програми підвищення безпеки з метою перевірки виконання заходів програми. Комплексна програма підвищення безпеки втілюється на всіх українських АЕС задля доведення рівня безпеки українських ядерних блоків до найвищих світових стандартів. Представник консультанта групи управління проєктом КЗПБ Людвіг Литвинський ознайомив із цілями візиту. Сьогоднішній візит – це аудиторський візит з боку Євробанку, який кредитує проєкт КСПБ, разом з консультантом-інспектором кредиторів. І мета цього проєкту, цього візиту – це перевірка стану виконання тих заходів, які фінансуються за рахунок кредитних коштів. Такі заходи, вони фінансуються з двох джерел. Власні кошти ДП НАЕК «Енергоатом» витрачаються на монтажні, конструкторські, проєктні та інші роботи, а закупівля обладнання йде за рахунок кредитних коштів. Кредит на реалізацію заходів безпеки надає Європейський банк реконструкції та розвитку і Єврокомісія в особі Євратому. В планах роботи групи аудиторів – обговорення процесу підготовки проєктів з монтажу обладнання, організації будівельних робіт та огляд змонтованого обладнання на енергоблоках і частини обладнання, яке знаходиться на складах. Ми плануємо у два етапи провести цей аудит. Перший етап – це спілкування з відповідальними особами, це начальники цехів під керівництвом заступника головного інженера з модернізації та реконструкції. Все це буде відбуватись це сьогодні, а перевірка документальної частини, а завтра перевірка фактичного стану впровадження цих заходів. Всі тендерні процедури повністю проводяться згідно вимог Євробанку. По часу це довше, однак економніше. Є досить багато позитивних моментів. Це суттєва економія коштів, оскільки до участі залучені не лише українські виробники, а практично всього світу виробники. При цьому це провідні компанії світові. По-друге, це постійний контроль, тобто суто цільове використання коштів. Керівник команди консультантів-експертів кредитора Георгій Кривошеїн ознайомив присутніх спеціалістів Хмельницької АЕС із проходженням всієї процедури закупівлі обладнання з реалізації програми безпеки. Ми консорціум двох компаній – Ernst & Young, Балтика, і італійська компанія SRS, яка виходить своє ім'я. Итальянские специалисты, это технические специалисты по разным отраслям, то есть электрики, кипрцы, другие специалисты, которые работают на области. А в Вильнюсе мы имеем специалистов по закупкам, юристов, финансистов. Мы рассматриваем как конкурсные документы до объявления тендера, так и в процессе проведения тендера, вопросы и ответы с участниками тендера. Оценочные отчеты также проходят через нас. Мы смотрим, что все оценки сделаны в соответствии с правилами банка. Это очень важно, что именно закупки все производятся, конечно, без нарушений законов Украины, но тем не менее соблюдение всех правил банка. Також в роботу даної групи входить і контроль за заходами, які втілюються. Адже мета банку, зауважив експерт, не тільки кредитувати кошти на закупівлю обладнання, а кінцева мета – підвищення безпеки. Це вже наш четвертий візит в течение полугода. До цього ми були на Ровенській, Южноукраїнській і Запорожській станції. Посмотреть, що оборудование, яке ви закупили, во-первых, соответствует технічним требованиям, які були прописані, ми їх бачили, ми їх знаємо. Что оборудование действительно монтируется с должным качеством, с должным надзором с вашей стороны. И что ввод в эксплуатацию осуществляется также по процедурам, по планам, квалифицированными специалистами. В ході робочого візиту на ХАЕС представників кредитора, експертів-консультантів та представників групи управління проєктом аудитори не лише ознайомилися із документацією та обговорили зі спеціалістами атомної станції робочі моменти підготовки проєктів, але реально оглянули вже змонтоване обладнання на першому та другому блоках атомної станції і те, що є в наявності в рамках реалізації КЗПБ енергоблоків ХАЕС.
Будівництво стрільбища для потреб військової частини 3043 розпочалося влітку минулого року. За цей час була проведена грандіозна робота по відбудові кулезахисних бокових валів та безпосередньо кулеприйомного валу. Згідно вимог державно-будівельних норм, вали мають висоту кулеприйомний вал 7,5 метрів, бічні вали більше 5 метрів. Шириною поверху в 1,5 метри, в підошві кулеприйомний вал 15 метрів шириною і бокові вали приблизно до 12 метрів. Не ширина, перепрошую, глибина валів. Це все забезпечує дотримання встановлених заходів безпеки під час виконання вправ стрільб особовим складом військової частини 3043. Стрільбище споруджене у відповідності до вимог державних будівельних норм України, які визначають стандарти будівництва об'єктів такого типу. Під час спорудження використовувалася спеціальна методична література, знання і досвід інженерів управління капітального будівництва, залучалася техніка і спеціалісти гідротехнічного і транспортного цеху. Автором проєкту стрільбища є Євгеній Ляшков. Об'єкт знаходиться на закритій території атомної станції, яка охороняється відомчою охороною і підрозділами військової частини. На новоствореній споруді будуть використовуватися вправи навчальних стрільб зі стрілецької зброї калібру 5,45 мм і 7,62 мм. Стрільба буде вестися з відстані 100 метрів. Хочу подякувати і висловити велику вдячність від імені командування частини, перш за все генеральному директору Панащенку Миколи Сергійовичу, за розуміння в тому, що в наш скрутний час і в умовах сьогодення, в цих реаліях, які є в нашій країні, виявив максимальну відданість та пішов на зустріч нашій військовій частині. Тому що підготовка особового складу вимагає в умовах гібридної війни на Сході якісної підготовки наших бійців. Наявність стрільбища значно покращить можливості військової частини привести себе в готовність до виконання завдань за призначенням, тому що зекономить людський ресурс, ресурс паливно-мастильних матеріалів і збільшить продуктивний час на заняття. Згідно вимог командувача Національної гвардії, підрозділи з охорони атомних станцій повинні виконувати вправи навчальних стрільб не менше 2 разів на місяць. Підрозділи спецпризначення – не менше 2 разів на тиждень. 30% вправ повинні виконуватися у темну пору доби. Для того, щоб тренуватися на стрільбищі вночі, його ще потрібно дооснастити спеціально обладнаними мішенями з інфрачервоною підсвіткою для нічних прицілів. На стрільбищі використовуватимуть наступні види зброї, які нам продемонстрували. Кулемет Калашнікова модернізований, калібру 7,62 мм, призначений для знищення живої сили противника і в тому числі і тієї, яка знаходиться за легкими укриттями. Револьвери системи «Наган», які використовуються головним чином для привиття первинних навиків стрільби. Автомат Калашнікова зразка 74-го року з вкороченим стволом і складним прикладом, який знаходиться на озброєнні в екіпажі бронетранспортерів. Автомат Калашнікова калібру 5,45 мм. Пістолет Стєчкіна, пістолет Макарова, снайперська гвинтівка і вдосконалений снайперський комплекс. Конструкція стрільбища така, що кулі через вали не пролетять. Крім того, на території стрільбища і прилеглій території теоретично сторонніх осіб знаходитися не повинно. Однак, враховуючи особливості людської натури, для попередження нещасних випадків перед заняттями територія буде оглядатися військовими підрозділами, будуть розставлені пости оточення і за допомогою гучного зв'язку будуть оголошені попередження. Отже, 6 грудня стрільбище військової частини 3043 було відкрито. Ця мисль створити для нас стрільбище прийшла нам і вона реалізована. Причому часу потратили ми на це діло не так уж і багато. Але я завжди бажаю людям, які
работать с оружием, тренироваться до 7-го года, оттачивать навыки в стрельбе и работать по мишеням, и никогда не дал бы вам Бог работать по реальным целям. От лица Национальной гвардии мы благодарны командующему начальнику штаба войск, начальнику управления особо важных, по охране особо важных государственных объектов, также нашей администрации в лице генерального директора, зама по режиму, вот, и цех, который занимался непосредственно строительством, вводом в эксплуатацию, строительством, оснащением, это гидротехнический цех, вот, ну и транспортный цех. Вот, ну и никак нельзя забыть про наш личный состав. Огромная работа проделана в взвод спецпризначения и взвода комендатур для остаткования стрельбища. У нас еще есть ряд вопросов нерешенных, да, это будем, да, будем наращивать. Все делать для того, чтобы совершенствовать боевую специальную подготовку, вот, и укреплять надежность охраны и обороны важного государственного объекта Хмельницкой атомной электростанции. Генеральний директор Хмельницької АЕС і командир військової частини першими випробували умови стрільби на новому об'єкті. Давай раз і пішов. Журналіст тут. За красний скажок не заходить. Далі були перші стрілецькі заняття на новому стрільбищі у нацгвардійців. Бойова стійка! Коліно! Заряджай! Третього листопада у Києві відбувся другий пленум профспілки працівників атомної енергетики та промисловості України. Це перший у цьому році спільний форум профспілковців галузі, що відбувся у 40-му річницю народження української атомної енергетики. 26 вересня 1977 року було підключено до енергомережі турбогенератор номер 2 першого енергоблока Чорнобильської АЕС. На засідання йшлося про здобутки, а також про проблеми галузі – атомної енергетики, атомної промисловості, ЧАЕС та Чорнобильської зони відчуження. У роботі пленуму взяли участь профспілковий актив і соціальні партнери – генеральні директори атомних електростанцій, інших підрозділів ДП НЕК «Енергоатом», керівники підприємств атомно-промислового комплексу, представники профільних міністерств та відомств Українського ядерного товариства, головував на засіданні і брав активну участь в обговоренні голова атомпрофспілки Валерій Матов. Пленум атомпроспілки вийшов надзвичайно насичений інформацією. Усі висловлені на форумі думки, пропозиції, зауваження будуть опрацьовані і систематизовані відповідними комісіями атомпроспілки і ляжуть в основу рішень та постанов. Пропонуємо фрагменти, які яскраво передають масштаби порушуваних проблем. На «Енергоатом» входять
с катастрофически низким тарифом 2018 год. Это просто даже не тариф выживания. Это не тариф выживания, потому что это ненормально, когда государственная компания для покрытия кассовых разрывов берет кредиты, которые обслуживает. И ненормально, когда она повышает безопасность своих АЭС за счет кредитов, это тоже ненормально. Это все должно быть в тарифе. И тут же вот Григорий Николаевич говорил про зарплаты. Но в 2014 году было 434 человека лицензированного персонала. Сейчас у нас 415. Наши зарплаты сейчас на ЭКИ, они не конкурентоспособны с зарплатами, которые предлагают на АЭС Беларусь, там Турция. Объединенные Арабские Эмираты сейчас, они не могут сейчас блок пустить, некому эксплуатировать. У них строили иностранцы, регулирующие органы иностранцы, и они набираются всего мира квалифицированных специалистов. Зарплаты в НАЭК «Энергоатоме» ниже среднекиевских. Есть график, но вот у меня, к сожалению, там не, с флешкой какая-то проблема произошла. Более того, они не конкурентоспособны даже с государственными компаниями, такими как «Укрэнерго». Я уже не говорю о нефтегазе. Что будет с атомной энергетикой? Иллюстрация Чернобыльской атомной электростанции. Когда в 2000 году ее остановили без всяких экономических признаков на это, и технологических, она могла еще много лет работать. Потом через короткое время перевели в непрофильное, вообще непрофильное министерство, Министерство надзвичайных ситуаций, а после этого Министерство экологии, которое вообще не имеет понятия, что такое снятие с эксплуатации атомных энергоблоков. Там нет специалистов, это не их школы и не их уровень. Это правовой и технологический, и технический нонсенс. Так вот точно то же самое будет с атомной энергетикой. Если мы сегодня не поднимемся как глыба и скажем, нельзя, мы не согласны, мы пойдем на все крайние меры, но мы не допустим такого отношения к атомной энергетике. Это полный правовой и технический нигилизм. Так делать с атомщиками, с атомной энергетикой нельзя.